В місті Миколаєві 84 дитячих садочка з дошкільного навчального закладу, номер 20, що на вулиці Корабелів. 69 дітей евакуювали до Миколаївської загальноосвітньої школи номер 34. Станом на 13.15 в школі знаходилося 32 дитини. Інших дітей забрали батьки, говорить Зоя Тіщенко, медична сестра садочка. Тільки взяли тривожні сумки, аптечки, воду, стаканчики і все необхідне. Всіх сповістили, батьки сюди приходять. Юрій Юрков прийшов забирати сина. Чоловік не стримує сліз, хвилюється. Ну що, бандюки, їх усіх треба карати, ловити, знищувати. Позвонили, щоб забрати дітей. Вікторія Сухіна працює у лікарні медсестрою. Дізналась, що треба забирати дитину з садочка під час операції. Телефон розривався, тут прийшла наша старша сестра, говорить, що Віка, садочок замінірований, біжи, треба. Отак я зірвалася і прибігла, зараз біжу на роботу знову. Психічно неуважна людина, яким цим всім займається, тобто зриває людей з роботи і так само і діток. Наталія Кравченко – завідувачка господарством у дошкільному навчальному закладі номер 128. Сьогодні заміщає завідуючу дитячого садочку. Говорить, 89 дітей та 17 працівників дошкільного навчального закладу евакуювали о 12.30 до загальноосвітньої школи номер 13. Батьки заберуть зі школи їх, а я жду кінологів. Ольга Ярмолаєва дізналась про замінування дитячих садочків від чоловіка. Говорить, ніхто не телефонував з попередженням, що треба забирати дитину. Просто подзвонив чоловік, каже, щось поступила така інформація, що начебто всі садочки міста Миколаївна заміновано. Тобто швиденько зібралася, побігла, прибігла в садочок, діток вже не було, їх вже евакуювали. Як з'ясувалося, евакуювали сюди, в 13-ту школу. Ну, ніхто мені не подзвонив, ніхто мене не повідомляв про це. Тобто він подзвонив, каже, піди і дізнайся, правда це чи неправда. Шестирічна донька Ольги Софія розповідає, як їх виводили із дитячого садочка. Ми тільки лягли, а нам вже сказали одягатися, тому що ми йдемо в школу. Ми сюди зайшли і нам включили екран. О 14.00 у дитячому садочку номер 38 тривала перевірка. За словами методистки-виховательки Катерини Кабанової, про замінування повідомлення надійшло о 12.04. Тоді і почали евакуацію. Із садочка евакуювали 120 дітей та 17 дорослих до загальноосвітньої школи номер 15. О 14.05 вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група закінчили перевірку у садочку номер 22. Вибухівки не знайдено. За словами речниці Нацполіції Інни Парфенової, станом на 15.25 слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та кінологи перевірили 10 дошкільних навчальних закладів міста Миколаєва. Вікторія Андрушків, Сергій Куроп'ятник. Новини ЮА Миколаїв.